Черкаський футболіст став зіркою матчу в чемпіонаті Білорусі. Напередодні вихованець місцевого футболу Богдан Мишенко став автором дублю в двобої футбольного клубу «Торпедо Белаз» із командою «Смолевичі». Саме два голи черкащанина вирішили долю поєдинку. В першому таймі уродженець села Геронимівка пробив із дальньої дистанції, у другій половині гри реалізував штрафний удар. Відтак, із рахунком 2-1 «Торпедо Белаз» посів шосту сходинку турнірній таблиці. Додам, футбольний клуб «Вітебс», за який грає канівчанин Олег Карамушка, нині третій у чемпіонаті Білорусі.